Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 11.11.2022 Міністерство оборони укладає контракт на постачання великої партії вкрай потрібних мінометних постелів 120,82 мм з фірмою Львівський арсенал, яка не має ні виробничих підприємств, ні технічних можливостей для реалізації контракту. Пише телеграм-канал «ТЗІ інформ сума угоди становить майже 1 мільярд 400 мільйонів гривень. 16.11.2022. Після підписання контракту міністр оборони Олексій Резніков дає добро на здійснення при. Передоплати за контрактом майже 100% суми угоди. Досі жодної міни ЗСУ не отримали. У 2022 і 2023 трьома траншами гроші виведено. Постачальникові за межі України станом на липень, 2023 Дефіцит мін цього калібру в ЗСУ становить 66%. Україна просто не може перемогти Росію, маючи в керівництві держави таких ворогів. Дмитро Биков, волонтер та активіст, пише: резоне питання від журналістки цензора Тетяни Ніколаєнко, члена громадської наглядової ради. При міноборони, яке я підтримую, ви вже точно чули, що за даними Міністерства фінансів прострочена дебіторська заборгованість міноборони України за період від 1 січня 2022 року до 1 травня 2023 року становить 36,3 мільярдів гривень. Це різна дебіторка, але в масі свої вона за невиконаними контрактами щодо зброї. З початку року міноборони почало потроху подавати в суди на недобросовісних постачальників, але насправді мородерів на крові. Раніше колеги ЗУП знайшли кілька. Позовів МОУ на 8,9 мільярдів гривень. Серед фігурантів Державний Прогрес СТЕ і одна шарашкіна контора, про яку сьогодні написав Роман Романюк. Це такий собі львівський арсенал, який отримав з бюджету 38 мільйонів доларів, але так і не поставив вчасно край потрібних мінометних постелів 120,82 двадцять міліметри. Знаєте, хто стоїть за цим арсеналом? Юрій Збітняв, один із організаторів СДПУ, -О, технічний кандидат у президенти 2004-го. Якщо я ще можу зрозуміти підписання контра. Актів з державними підприємствами то надання величезної передплати компанії з вулиці, в якої не було експортної ліцензії країни, де знаходились постили, річ не збагнена. Тобто ніхто не заморочився перевірити, чи я саме потрібна ліцензія, майже 100% дали. Історія львівського арсеналу у вузьких колах ходить давно. І я спитала про цей контракт в одній геть не останньої людини. Вемо на що почула, що якби ці люди прийшли до нього, він би їх одразу послав. Звідси випливає велике питання. Через кого зайшли ці люди, що наші правоохорон. Геть не хочуть шукати в цій історії зловживань. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.